How are you today? I'm okay, thank you. Great. So let's repeat previous words. I'll start recording for absent students. Let's repeat words. Let's check our grammar and moving on. Let me swap to the side. So, an only child, розлучатися, true, false? False? False. False. Так, let's continue. To tell True. somebody the truth. True. True. Так. To get married. False. False. Так. An end. False. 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 Так. Nephew. True. True. Так, давайте по черзі. Віктор, зачитайте. Tell somebody a lie. Сказати комусь неправду. True. Угу. Галина, continue. To imagine. Уявляти. Угу. Давайте по черзі тут. Олена. A niece, племінниця. Угу. Віктор і так далі. Single bachelor. Неодружений холостяк. Так. Марія. Галина. Тури Марія. Угу. Друге, виходити вдруге вийти заміж, вдруге одружитися. Угу. Треба переписати. Так. Олена. Cousin, це є двоюрідний брат або сестра. Угу. Married. Одружений. Угу. Галина. Твін, там, я не знаю, твін. Близнюки є тут, близнюк, да. У нас Близнюк. поки троє, тому легко має бути, так? Олена. По два. А тут, тобто, потрібно казати переклад, так? Чи як ви кажете? Переклад, і я підтягну картинку. Ага. Grandfather – це є дідусь, Мгм. grandson – це є внук. Тут не все просто поміщається. Так, онук. Так, Віктор, continue. Get divorced. Розлучитись. Uncle. Дядько. Так, get divorced. This one and this one. Скручмо туди. Так, Галина. Гранддотер, грандмазер, внучка і бабушка. Угу. I assume everything is right. Great. Угу. Let's run the test. Once, maybe. Давайте разок запустимо. Так, цей звук не вимикається постійно. Так. Check the link in the group. Так. Зараз смс-очки скину щось. Михайло ще має бути. Вікторія, мабуть, ні. Так, Галина, клацаємо. Так, клацаю. Питають, як звуть, забула, як мене звуть. Поставте 1, 2, 3. Не можу. Не дозволяє внутрішній перфекціонізм. Так, окей. Так, Міша тут. Сьогодні дуже крута граматика. Місклікнули? Олена? Well done. Міша, good morning. Так.
Скоро перейдемо на B1, там нову групку зробимо на квізлеті. І одразу ж заходьте туди. Михайло, good morning. Слухаєте чи працюємо? Good morning. Працюємо. Чудово. Так, Віктор, great. Он який. Так. Михайло, where are you now? In what town? Ви зараз де? I now in Івано-Франківськ. In Ivano-Frankivsk. Great. So, in our previous lesson, we have worked with indirect questions. No, reported speech. Чи додому була reported speech, значить граматику трошки не дописали там. Але акцентувались на цій. Дуже крута. Давайте трошки повторимо усно. Ось перше, скажіть речення. Можна з домашньої. I said that I was... Олена, повторимо трошки. Тобто вже розказувати з тим реченням, які ми писали на домашній, так? Можна усно щось згадати. I said that I was... Disappointed by her telling the lie. Great. Victor, let's make second one. He said he couldn't finish this task tomorrow. Great. Halil, let's do the third. She added that she didn't live in Kyiv. Чудово. Михайло, давайте четверте спробуємо. We told them that they had... We told them that they had sell this car. Угу. Так, тут і дішечка стоїть, значить буде sold. Sold. Друга форма. Так, Олена, let's try last one. Швиденько. Мгм. They told us they were living abroad for a long time. Excellent. Так, did you like this topic? Свіртис. Yeah. Зайшла нам чи ні? So. Так. Окей, значить, на цій акцентувались, іншу трошки пропустили. Зараз переключусь. Значить, по часу ще доробимо ось let, граматичка невелика. Yet, так, ось такі. І and maybe listening. Let's go to our today's topics. So, we are finishing our course, almost finished, Unit20 Lesson2, dealing with mistakes. Значить, будуть слова по помилочках, ми їх робимо, десь виправляємося. We have vocabulary, we have small grammar, of course, and complicated grammar, little complicated, unless. Ось ці вживати так, не дуже зручно. Переглянемо. And that's all. Let's get started. Small topic for conversation. Галина, read, please. What is your attitude, да? Attitude. Attitude Так. toward making a mistake. Угу. And translate. Що ти, не знаю, робиш з помилками? Ну, яке твоє ставлення, да, Угу. стосовно помилок? How do you deal with mistakes or analyze, да, them? Угу. Так. Скільки ти, да? Скільки ти, Так, how do you deal? Значить, як справляєшся з чим? як ти справляєшся з помилками Угу. або ігнориш їх, да? Аналізуєш, так і буде. Analyze. Аналізуєш їх. Так. What can you gain from making a mistake? Угу. Що ти можеш, да? Що ти можеш Отримати. gain, що таке gain? Отримати. Отримати з, ну, мабуть, тут з аналізу помилок, да? Так. Із ваших помилок. Значить, таке Мгм. ваше ставлення до помилок. Аналізуєте чи ні?
І що з них можна отримати? Ask each other, please. I'll post it to our group, as usual. Значить, скину нам це в групку. Запис робимо. Так. Так, погано видно. Угу. Так, так. Так. Check our group. You can see screenshot there. Так. Так, а де Галина випала? Так, ну, я не знаю, чи то я випала, чи то Галина випала. Ну. Ну, зараз переключиться. What is your attitude toward making a mistake? Well, I believe that making mistakes is totally okay. Because when you're learning something new, it's normal to make mistakes. Мгм. Usually, I really try to analyze all of my mistakes I did. Mm. If I realize I did a mistake. And I believe that it's really important to analyze because you can, again, learn something new and maybe you will learn even more. What can you gain from making mistakes? Well, I think you can really when you make mistake, it means then you make a progress, I believe. So you're learning, you're understanding deeply maybe the topic or the work you are doing, Mm. and that really helps you to make a progress. Мгм. That's for me. So don't mistakes disappoint you. Yeah. No? In average, yes, but if you understand that making mistakes means to make a progress and still that means that process is going on, you realize that it's not such a horrible thing to disappoint, but it's not really pleasant thing, I believe. Mhm. Okay. So can you recall some of the last one? Or you don't want to? А можна ще раз, я ж не до кінця зрозуміла. Can you recall some last mistake? Or you don't want to? Some last mistakes. Well, a day before I was cooking, and it's like I made a mistake as I didn't get the result I really wanted to see, and that cake didn't look as I imagined it would. So that was my mistake, the last mistake, as I can remember. What else? Enough, I think. Yeah. Oh, I remembered. Also, mistake was when I was writing our homework, and you helped me to understand that he was doing that, not to do that, as I remember from the sentence. Okay. Галина, hello. Hello, я вже є. I'm sorry. Зв'язок? Хз, може, я нажала не на ту кнопочку. Угу. Ну, воно вибиває періодично. I'm so sorry. Да, це Zoom такий. Олена, ask, please. Okay, so what is your attitude towards making a mistake? I like mistake. Так. I like my mistake. I like But nothing,
Nothing changed. Mm, but nothing can be changed. Нічого змінити не можна. No, nothing can be changed. I see. Can we finish? Yes. Yes, I think yes. Thank you. Let's go to the whole. Thank you. Okay. Lena, Galina, have you discussed mistakes? Yes, we did. Great. So let's go to the vocabulary, today's words. Repeat after me and offer translation as usual. Dealing with mistakes. Dealing with mistakes. Так, translate. Справлятися з проблемами. Yes. З помилками конкретно, да? Справлятися з помилками, з проблеми. Let's work. Complex. Complex. Так, translate, if you know. Комплексний. Складний, заплутаний. Так, complex problem. Simple. Simple. Так, простий. Простий. Так, to solve a problem. To solve To the solve a problem. problem. Галина, мікрофон. Вирішити проблему. Так, розв'язувати проблему. Так, to answer. To answer. Відповідати. Відповідати. Так, colleague. A colleague. Так, Колега. to depend on. To To depend. depend on. Залежати від. Yes, залежати від чогось. Так, an example. An An example. example. Приклад. Так, Приклад. for example. For example. Наприклад. Так, to be confused about. To Repeat. be confused about. Бути спантеличним через щось. Так, бути в замішанні, спантеличним через щось. Так, nervous about. Nervous. Nervous about. About. Переживати щось. Секундочку. Це не може бути дієсловом, це прикметничок. Значить, нервуй. Так, to be nervous about. Окей. To be excited about. To be excited about. Бути. Чимось. Так, в захваті від чогось. Right? To make a mistake. To make a To mistake. make a mistake. Робити помилки. Робити помилку. Робити помилку якусь. And last one. To do well with. To do well with. Робити щось. Так, добре Ага. справлятися Чимось. з чимось. Окей. Remind me the translation. Давайте нагадайте мені переклади. Complex. Складний. Складний, комплексний також там є переклад. Мгм. Так, складний, заплутаний. Заплутаний це більше complicated. Це синоніми в даному випадку. Там вони трошки відрізняються. Колись навіть читав. Угу. Окей. Складного витащить. Так, складний. Simple. Це Простий. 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 Так, to solve a problem. Це що? Вирішити проблему. Вирішувати проблему. To answer. Відповідати. Відповідати. Colleague. Це хто? Колега. Колега. To depend on. Залежить. Залежати від. Залежати від. Так, an example. For example. Приклад. Приклад, наприклад. Наприклад. Так. To be confused about. Так. Be confused about something. What is? Бути в замішанні. Так. Угу. Be nervous. Нервувати. Нервувати. Прошу, а чим? Так.
Як діє, воно знову ж таки не вживається. Да? To nervous не може бути, уточнював. Капець, а щось можна бути в замішанні? Це прямо аж мені як несостоявшемуся філологу, аж на голову задавило. Бути А в як ще замішанні. можна? Давайте допишемо. Не знаю, я не знаю, бути в замішанні, це наче мені зразу велика діжка з тістом. Так, ви мені підскажете, я ж вам продрукувався. Так, замішання. Так, далі. Бути у захваті від чогось, да? To make a mistake. Робити помилку. And the last one. Добре справлятися з чимось. Так, добре справлятися з чимось. Let's read in English once. Тут слова не складні сьогодні. Разок прочитаю. Complex. Complex. Simple. Simple. To solve a problem. To solve a problem. Answer. To answer. Colleague. Colleague. To depend on. Depend on. An example, for example. An example, for For example. example. To be confused about. To be confused about. Nervous about. about. Be To be nervous. Be nervous about. Great. To be excited about. To be Be excited excited To make about. To make a Make a mistake. mistake. Так, to do well with. To To do do To do well well with. with. Так, let's split it into parts. Victor, the first one. Complex, simple, to solve a problem, to answer, a colleague, to depend on, an example. Так, Олена, example і далі. An example, for example, to be confused about, to be nervous about, to be excited about, to make a mistake, to do well with. Галина, the first part. Complex, да? Complex seem to solve a problem, to answer, a colleague, to depend on, an example. Repeat, please. Colleague. Colleague, a Colleague. colleague. Так, колега, colleague. Так, Михайло, let's finish. An example, for example, to be confused about, to be nervous about, to be excited about, to make a mistake, to do well with. Мгм. Як нервуватися правильно читається? Зараз перечитаємо. Так, to be nervous about. Nervous, to be nervous about. Nervous, ось так, nervous. Бути збентеженим. Так. Дивіться. Це ви про confused? Да, Збентеженим? Так, ну, Google предлагає такий этот самий переклад. гарний переклад. Допуск. А? Гарний переклад. Так, збентеженим. Nervous, давайте послухаємо. Nervous. Дивіться. Цей звук йо, nervous, UK version. Nervous. Так, and US. Nervous. Nervous. Йо і там R. Трошки так, да? Nervous. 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 Михайло, repeat, please. Nervous. Nervous, Так, і там було excited. excited. Угу. We are doing one sentence today. Сьогодні всього одне речення and definition. Let's work. Check the list in our group. Одне речення всього and definitions. This process when you do bad, for example, mistake in sentences. Make a mistake? Yes. Okay. It is a process when something
really needs something else and cannot do anything without it. Repeat, please. Is when something or somebody needs something else and it cannot do without this thing. Якщо чесно, не до кінця зрозумів переклад. Uh-huh. Okay, we have something, for example, a company, and some company need some resources, and if company doesn't have these resources, he cannot work, Мгм. and it is To depend on. yes. Залежати від. Мгм. Мгм. Багато поробили? Так. Половину. Угу. Так. М. Yeah. So National University of Ivan Franko. Yes. Last level, yes? Right. Mm-hmm. Have you finished? All be fine. Yes. Definitions too? Yes. Let's go to the We are conversation. You can take a few minutes if you want. Or we can go to the hall. Що треба робити? Ідемо в зал, якщо так уже. Окей. Граматика ще є. Let's go to the hall. У мене враження, що в нас вчитель вигнав з уроку, поставив за двері. Чого так? Ви ж все поробили? Да. Ми розмовляли на уроці. Так. Але англійською мовою. It's very positive. It's great. It's great. Let's check. Thank you very much. Let's check this grammar. It is a small word unless. Хіба що, хіба тільки, якщо не. Якщо щось не станеться. Михайло, read please the explanation. Прочитайте ось пояснення, подивимось приклади. Михайло, read please. Так. Unless. Хіба що, хіба тільки, якщо не. Мгм. Використовується, коли щось трапиться за умови. Зараз. Якщо щось не трапиться. Так, тут дуже зрозуміло, да? Так. Значить, воно повністю ідентичне до if not. Якщо щось не трапиться. І воно, по суті, ставиться замість if not. Так. І воно, по суті, ставиться в нульовий, в zero conditional, по суті. Давайте по прикладам і згадаємо про нульовий умовний, як воно там виглядає. Михайло, read the first one. You can watch television unless you eat your vegetables. Translate. Ти не можеш дивитись телевізор, хіба що, якщо не Поки, да? поки. Так. Поки ти їсиш овочі. Так, поки не... поки їси, да? Тут немає доконаного. Значить, Ну так, поки їсиш овочі. овочі не можна дивитись телевізор. Значить, if you don't. Дивіться. Це виходить як умовний нульовий, просто, порядок слів переплутаний. If you don't eat vegetables, you can't watch television. Окей. Давайте далі. Дальше. Віктор, read the next one. У нас є приклади, розберемось. Can't eat in a restaurant unless we have a reservation.
Угу. Ми не можемо обідати, їсти в ресторані, якщо ми не маємо резервації, бронювання. Угу. То ж саме, да? We Мгм. can't eat in the restaurant. Це теперішній простий. If we don't have reservation, також present simple. Тому це нульовий. Да? Воно там немає майбутнього. Simple на simple. If we don't have reservation. Олена, this one. You will lose the race unless you are the fastest. Ти Угу. програєш гонку, якщо не будеш швидшим, або якщо ти не є швидший, найшвидший. Угу. Це те ж саме, але перероблено з якого? З першого умовного. Я всі таблички подостаю зараз, не лякайтесь. Як можна його сказати через if? Олена, ось ззаду на... If you are not the fastest, Мгм. you will lose the race. Я напишу, щоб було нам зрозуміліше. If you're not the fastest, кома, да, you will lose the race. Схоже на перший conditional. Так. Це він і є. Present simple, а тут майбутній простий. Future simple. Так, а у цих перших два це були нульові. Давайте їх перепишемо. Оцей хоча б другий. Віктор. If we don't have a reservation, we can't eat in a restaurant. Так, we can't eat in a restaurant. Так. Подивимось ще приклади. Це я нам скинув групу. Значить, unless це поки щось не трапиться. І після нього має бути повністю, ну як речення, по суті, повноцінне. Підмет, присудок. Після нього не може бути короткої відповіді. Ось, unless you eat your vegetables, unless we have reservation, unless you are the fastest. Тобто після нього повна конструкція має стояти. Так. Це нам в групу. Давайте ще на приклади розберемось. Так, Віктор, example, please. Просто позачитуємо поки. You don't need to go unless you want to. Тобі не потрібно йти, якщо ти не хочеш. Угу. Галина, 2 давайте. He will be sick unless they stop eating. Ти будеш хворий до тих пір, поки не перестанеш їсти. She, вона, да? She А, will- вона. unless Вона she буде stops хвора. eating. Окей, і ще один. Unless you are too tired, let's go for a walk at the park. До тих пір, поки ти не втомишся, Угу. ходи в парк. Let's go, це пропозиція. Давай ходить в парк. Угу. Так, і оце те, що я казав. Unless needs a main clause to make a complete sentence. Після unless повноцінне речення ставиться маленьке. Олена, let's continue. Unless my son finish his homework, he can't go out. Допоки мій син не закінчить своє домашнє, не зробить своє домашнє завдання, він не може йти на вулицю. Не може йти. Давайте ще один. I can't go there unless I go with Alex. Я не можу туди піти без Алекса. Ну, або не можу туди піти, якщо у випадку, хіба що, якщо піде Алекс. Так, хіба що з ним. Окей. Так. Михайло, оці 2 давайте. I can't go there until I go with. Це читали. Вибачаюсь, так, це читали. I can decide Угу. answer. You tell me your plan. Слухайте. Так. Tell me your I plan. can't decide. Я не можу що? Я не можу decide. Вирішити. Ага. Я не можу вирішити. Хіба що. Ну, хіба що ти скажеш мені свій план, типу,
Угу. І далі. I wouldn't take a pill Угу. unless I had a headache. Headache. Translate. Ти wouldn't take. Ну, ти будеш приймати, Не слід. Тут же- тобі не слід приймати ліки, типу, ну, пігулки, піл. Угу. Хіба що ти будеш хворий, типу, Тут про себе. Значить, я не пив би ліки, поки б не якби не заболіла, був, якби не був хворий. якби не заболіла б голова. Угу. Так, давайте напишемо невелику табличку по часам. Значить, перший, це який буде? Present simple, unless і present simple, да? Давайте зробимо таку табличку собі. Так. Стався. Так. Present simple, unless, present simple. Так нам буде зручніше. Так, яке ще може бути? Ось she will be sick unless she stops. В чому суть? Тут не може бути future на future. Тому давайте це позаписуємо. Значить, майбутній простий, також на present simple, да? Давайте так собі позаписуємо, щоб була схема. Future simple. Знову ж таки, unless. І на present simple, бо два future ми так не ставимо. Так. Так, третій, це як тут? Unless. Unless you are too tired, let's go for a walk. Ну, також. Теперішні прості через to be. Давайте оцю. Unless my son finishes, тут має бути. His homework, he can't go out. Ну, це ж саме, в принципі, так. I can't go. Так, can't decide. Окей. Так, отак, Перезначили зараз. отак нам буде, да. Просто щоб два фьючера тут не було, я ось до чого хилю. Ще приклади. Олена, let's read. I won't go to the party unless you invite me. Я не піду на вечірку, хіба що ти мене запросиш. Значить, це future simple і present simple, да? Так, Мгм. present simple, так. Галина, Галина, continue. Unless it rains, we can have a picnic in the park. Present simple. Везде. Translate. Поки до тих пір, поки йде дощ, да, Угу. ми можемо бути на пікніку в парку. Угу. Так, давайте І до до... тих пір, поки не йде дощ. Unless it rain. Ми можемо піти на пікнік, ми можемо піти на пікнік, поки за винятком, якщо буде падати дощ. Да. Дивіться, якщо це... Якщо не буде йти дощ, Да, так? да, тут Так. в тому плані не поки, а за винятком. Дивіться, якщо його переписати, Мгм. if it doesn't, ну, або if it isn't raining, да? Значить, це як умовне виходить. Якщо б не було дощу, пішли б в парк. Давайте допишемо. Unless it rains, значить, це unless на початку буде в нас. Unless it rains, значить, unless present simple, і там через кому, да? Present simple. Ось така в нас буде. Так, unless it rains, і далі, далі, далі. Ось, там, де на початку, також повиписуємо. Віктор, continue. I won't eat the cake unless you promise it's homemade. Угу.
Я не буду їсти торт, хіба що ти кажеш, пообіцяєш, що це домашня робота. Домашній. Давайте наступне ще. Домашня. Я, да. Угу. Unless you study hard, you won't pass the exam. Якщо не добре вчитися, ти не здасиш екзамен. Так, це у нас які речення, по суті? Перше умовне, так? Угу. Давайте його також запишемо. Тут було би if you don't study hard. Угу. Може, оце unless if you don't study hard, you will not pass the exam. Давайте нам його напишемо. Але так, схематично, у простішій формі. Диктуйте, як там буде? Unless Unless present future. simple, да? If you don't study Ага. hard, Present simple. а там уже Ага. майбутнє. Да? Future simple. Це ми, по суті, переписали умовні речення. Але так буде доходчивіше. Так, давайте Мгм. подочікуємо. Треба все, хочу все роз'яснити нам усім. Михайло, 5. We won't leave the house unless the storm stops. Угу. Stop. Ми можемо залишити будинок, якщо Михайло, там заперечення. We won't. Ми не підемо, да? ми не підемо так Угу. з будинку, якщо шторм не закінчиться. Так, поки не зупиниться оцей град, шторм. Олена, continue. Мгм. Unless. Unless I finish my work, I can join you for dinner. Угу. Допоки не закінчу свою роботу, я не зможу приєднатися до тебе за обідом. Так, у нас ця структурка вже є, да? Unless, present simple, Мгм. present simple. Галина, continue. I won't buy the car unless it passed through inspection. Це слово thorough, да? Thorough. Так, Thorough translate. inspection. Я не можу купити машину до тих пір, поки не пройду через там, якісь там. Full, complete. Повну перевірку, да? Ну, Да. мабуть. Ретельну. Так, thoroughly – це ретельно. Так, Віктор, Inspection. continue. Unless you apologize, I won't forgive you. Угу. Хіба що ти вибачишся, я не пробачу тобі. Або поки не. Поки, да? А що Поки не. поки? Тут until же ж поки, чи це ж unless. Да, це синонімів, я думаю, в цьому випадку. Якщо не, поки не. Ну, тому що Until. якщо ти не вибачишся, я не пробачу тебе. Може, вона не хоче вибачатись ніколи. Так, Михайло, continue. Ну, все, труба, отношення. Михайло, 9, так? We won't watch the movie unless it gets a good reviews. repeat, please. Reviews. Reviews. Так. Мгм. We won't. Ми не можемо дивитися фільм, Мгм. якщо it gets good. Якщо він не в гарній якості, типу, чи як? Давайте тут детальніше. Значить, це із майбутнього скорочене, will not. Значить, ми не будемо дивитись кіно, Так. поки воно не отримає що? Good reviews. Гарні. Гарні відгуки. Так, Так, reviews. це останнє. Олена? Unless the train is on time, we will be late for the meeting. Мгм. Якщо поїзд не прийде вчасно, ми запізнимося на зустріч. Чудово. Значить, глянемо ще раз на нашу спрощену формулку. Тут все описали, дивіться. Начебто все. Present simple на present simple, future simple на present simple і ось таке. Мало було condition, да? Так тепер ще й unless. Так це воно і є. Це воно. Так я ж кажу, що мало було. Значить, зараз давайте повторимо, я переключусь на скріншотик. Як виглядає zero conditional?
Дивіться. Це if I don't і далі present simple. Просто if і not заміняється на unless. Ось і вся наука. Зробіть мені речення з if і don't, і ми його переробимо. Давайте разом. If I don't sleep, I watch TV. Так, if I don't sleep, це якщо не сплю, да? I watch TV. І те ж саме через unless. Як буде? Це ви переробляєте. Галина, давайте. Unless I sleep, Так, I watch TV. ось і все. Unless I sleep, значить, бачите, воно в собі включає заперечення навіть, да? Unless I sleep, I watch TV. Михайло, давайте спробуємо. Спочатку умовне, а потім переробимо. If I don't, якщо щось не робиться, або if she там doesn't. If I don't clean, Давайте втривало. clean, If I'm not cleaning. cleaning. If I don't cleaning, I listen music. I listen to the music. To the music. Те ж саме через unless, як буде? Unless I clean, Втривалому. Unless I'm cleaning. I am cleaning, Так. I listen Угу. to the music. Молодці. Тобто ми тупо обрали if і поставили unless? Да. Значить, у них там є багато замінників. Ну, не багато, штучок 5. Until, там, якщо, чи, whether. Ну, сьогодні ми дивимося на оцей, unless. Просто більш детально. Я хотів вам його корні показати, щоб ми не тупо робили речення. А подивились, звідки воно пішло. Так. І те ж саме ми робили, просто це був перший умовний. На початку був теперішній простий, а далі майбутній. Ось і все. Значить, це замінник. Ні, він ще ставиться там в третій, в змішані, просто ми їх не чіпаємо. В нульовий це present simple на present simple, і майбутнє може бути на first conditional. Так. Переключаємося на наш слайдик, із вас пару прикладів і на практику. Ось так нам буде простіше. Ось все схематично зображено. Давайте хоч по прикладу. Who wants to begin? Можливо, unless I study hard, I will not pass my exam. Так, unless I study hard. Далі. I will not pass my exam. Угу. Так, це був останній, да? Четвертий приклад. Угу. I will not pass. Окей. Віктор, Галина, Михайло. Unless I have a car, I will go by bus. Угу. Складна тема? Чи так собі? Так, Галина, let's try. Interesting. Трошки така, да? Confusing. Я і скоротив. Там понаписували до unless. Галина, let's try. No variants. I am stupid today. Давайте ось перший. Present simple на unless і present simple. Так, почнемо. Unless I found house, I live here. Так, unless I found a house. Значить, поки не... Unless I find a house, I live here.
Бачите, все вийшло. Unless I find the house, I live here. Так, Михайло написав, поки слухає. Оце я нам скину, це буде основний скріншотик. Він більш корисний, ніж у ті всі. Пробуйте по ньому і бажано не перестрибувати. Поробіть ось 1, 2, 3, 4, згори донизу, щоб не було misunderstanding у нас. Так? Дивіться скріншотик у групі. Let's try. Оцей останній. Тут схематично зрозуміліше. Михайло is listening. Віктор, let's try. По суті, це zero conditional, да, перероблений, і first conditional. Але через заперечення. Да? If I don't, if she doesn't. Те ж саме, просто через заперечення. Unless I pay Домовлялися. my... По порядочку. Ось раз, два. А, по порядочку. А, я понял. Present simple, unless I... The winter is cold unless sun shines. Окей. Ну, давайте подумаємо. Значить, repeat, please. The winter is cold unless the sun shines. Угу. Там і тривале підійшло би, да? Unless the sun is shining. Unless the sun is... Unless the О, sun... нульовий умовний, там теперішній, але там всі теперішні допускаються. І continuous ще й perfect. А, це ж... Ого. Да, в нульовий там допускають всі теперішні. Так, let's try next. Yeah, it should be simple. Я також був здивований. Нульовий всі допускає. Може бути через perfect. Ось слухайте. If I have drunk, I don't drive. If I have drunk, це present perfect. I don't drive. Тому zero conditional допускає таке. Там не тільки present simple на present simple. Там всі презенти. Я в нас типа I drive unless I have drunk. Да? Значить, я вожу, поки не вип'ю. Так. Okay, interesting. I will visit my parents unless emergency happened. Да, там треба ж повністю речення. Одним словом не годиться. Unless emergency occurs, так? Виникає. Yes. Так. Unless emergency occurs. Okay. Unless ці презенти щось теж йдуть. Unless unless you train hard, your health is bad. Окей. Unless you train hard, your health is bad. Або можна без hard. Unless you train, your health is bad. Я тут would поставив би. Would be bad. Ну окей. Ага, would be bad. Unless you train. Це навіть можна буде через минуле зробити, да? Unless you trained hard. Ну, це по типу if you didn't train hard. Це типу як умова. Якщо не тренуєшся, то будеш. Да, просто це буде if вже на другий умовний, на second conditional. Як воно буде в оригіналі, да? If you didn't train enough, да? Your health would be bad. Unless воно ж по всім стрибає. Ну, що, друге, то це більше як це виходить. Що зараз, типа, ти тренувався хорошо, але якби не тренувався хорошо, то Давайте ще по разу хоча б така тема. Так, present simple на present simple. Окей, present.
І підемо далі. М. Блін, важко щось придумати. Present simple Мгм. просто ставте. You are happy Угу. unless you are sick. Yeah. You're happy unless you are sick. Окей. Блін, так future simple. А, Так, запис іде чи ні? Іде. He will help you unless you tell him a lie. Окей. Бачите, тут може бути по привичці українській два фьючер можуть поставити. Ну, Зліва і справа не можна. Угу. Да? So, he will help you unless там you won't або you will tell him a lie. Два фьючер не ставиться. Угу. Бо ми колись робили until, unless, там тільки з презентом воно контактує. Угу. Так. І два останні. Окей. Unless you homework is done, you stay home. Окей. Це буде perfect на звичайний, так можна? Угу. Unless the car is fixed, Угу. you use buses. You will use bus. Да, і так підходить. Добре, я гляну, як там та група, і підемо далі. Угу. Так. Михайло поки слухає. Так, Олена, Глина, how was your practice? Not very good. Unless is bad word. Okay. Let's try this exercise. Давайте спробуємо цю вправу. We have to choose if or unless. Але ж не забувайте, що unless дорівнює if not. Там має бути йти на заперечення щось, да? А if просто на умову. Давайте спробуємо. Who wants to begin? I will take the job unless the pay is too low. Unless? Ну, перекладіть нам усім, Галина. Я типа візьму цю роботу, не дивлячись на що? Ну, давайте поставимо if. Не дивлячись на те, що заплатять. Я таки навіть перекладати не хочу. Заплатять дуже мало. Чого не хочете? Ну, тому що я не люблю, коли платять дуже мало, і взагалі Ну, так давайте, нечесно. if сюди підходить чи ні? Yes. Якщо заплатять дуже мало, Значить, я візьму роботу, якщо там платять. я взагалі буду дуже щаслива, якщо заплатять дуже мало за цю тяжку роботу. Добавте там the hard job і взагалі буде. Ну, давайте вибирати. Let's choose. Повна демотивація. Unless, значить, візьму роботу, але якщо там платять немало, да? Якщо? Ну, він ж не хоче мало грошей. Ні, не хоче. Значить, Ніхто не хоче. unless correct. Віктор, let's continue. Прочитайте його повністю. Знаєте, я візьму цю роботу, не дивлячись на те, що платня дуже маленька, да? Якщо тільки там немала платня. Тут, Якщо там не мала платня. це заперечення. Це заперечення. Тобто, якщо там не мала платня, да? Так. Або, Тобто він не хоче за малу платню працювати, чи вона, да? так. Дивіться. I will take the job. Як це через if буде звучати? If the, чи як там буде? If the pay
isn't too low. О, Мгм. воно ж до себе not включає. If not. I will take the job if the pay isn't too low. Ось в такому контексті. Ага. О. А виходить заперечення на заперечення плюс. Ось так. Віктор, let's try. I will be back tomorrow unless there is a plane strike. Чудово. Да, я О, повернусь завтра, якщо. неправильно. Врон? Давайте подумаємо. Ні, я повернусь завтра. Це Так. що вони хочуть. Якщо буде страйк літаків, чи страйк це якось нічого не значення. Ну, плейн страйк, да. Типу, вони Наверно. забастовка, я так зрозумів. Якщо забастовка, то По-моєму, ваше правильно, це щось таке. це може вони щось. Страйк може якесь інше значення? Ваше речення нормальне. Йдемо далі. Чудо. Олена, Це просто додає до понімання вот это вот. плюс 100 до розуміння. Олена, let's try. Ні, я тут ставив би unless так само. Просто це може і печатались. I will be back tomorrow unless. Давайте через if перепровіряти. If there is no a plane strike. Все вірно. Наше краще. Якщо там немає забастовки або там удара. Хіба що тут переклад буде інший. Олена, Плейн страйк. Let's go for a walk unless you are too tired. Якщо ти не дуже змучений, то ходімо погуляємо. і тут таке саме має бути, якщо немає там забастовок. Галина, I am going to walk in the garden this afternoon. я так розумію, це просто від вашого ставлення залежить. Да? Хто любить дощ, піде через if. Якщо буде дощ, unless it rain, якщо... Ні, це не мій ранок. Я збираюсь працювати в саду після обіду. Unless it rain, по ідеї. Якщо не піде дощ, да? Да. Так? Так. Боже, зелененьким засвітило. Віктор, let's try. А я, до речі, зрозумів, що там if. Може він поїхав до аеропорту і мав кудись відправлятися. Якщо забастовка, то він додому вернеться і не полетить. Хочете Такому вернути? значенні. А ну-ка. I will be back. Я повернусь. Да, я повернусь Точно. назад tomorrow, якщо буде забастовка літаків. Це повторно прийду на in в такому плані. Ну, він не то, що він повертається, back, він, да. не полетить. В такому, напевно, вони мали на увазі значення. Може він хотів полетіти сьогодні, а там забастовка, і я приїду Я завтра. це розумію, що це він прийде ще раз на check-in, на польот списатися. Якщо сьогодні буде погано, в такому плані. Або так. Ну, дивіться, Back tomorrow. я б тут написав би I will be back tomorrow, I will go там once more to the airport if there is a strike. В такому плані. Що я ще раз прийду в аеропорт, якщо там сьогодні забастовка. Угу. Тут просто початок не дуже зрозумілий був. Тут ми його переклали як come back home, але це ж не про дом. Прийду ще раз в аеропорт, якщо сьогодні там бастують. Отак, типу. Так. Давайте, тут не багатько. Хто зараз? Я маю. Давайте. I will be surprised if he doesn't have an accident soon. Угу. Так, я теж так думаю. Бо unless оце б відмінило б, да? Угу. Там було б мінус на мінус. Окей. Так, Олена, let's try. I think she would look prettier if she didn't wear so much makeup. Напевно, та сама ситуація, що в попередньому реченні. Там є діти, відповідно. Да, щоб ми його не відмінили ненароком, да?
Бо мінус Якби не було діду, то ми б писали unless, так? Unless she were так, to... От двойне заперечення мінусується. Так, Галина, let's try. Ну, тут же вже по класике, тут даже думать не надо. If you don't stop smoking, you will fall seriously ill, да? Якщо ти не припиниш, Так. Віктор, let's try. Zero in time. Unless you start now, you will not reach zero in time. Ось бачите, як поперла? Так, Олена. If I were rich, I would spend all my time traveling. Так, Галина. have enough time tomorrow, I will come and see you. Unless I have enough time, не дивлячись. Yeah. If I have enough time tomorrow, I will come and see you. Дивіться прикол. Ми зробили через unless друге. І нам неправильно нас сказали. Угу. А може, типу, це те, що ми Відповідь. вибрали? Ну, ось answers. Ми зробили через unless. Це сайт заглючив. А, окей. Все у нас чудово. Я прийду, якщо там немає забастовок. Все ми правильно зробили. А то надумали вже. Ось, сайт, привіт. Unless there is a plane strike. Listening. Давайте трошки слухати. A2, нормальна складність. Listen to Eliza talking about her family and choose answers. True or false. Такс. Два рази послухаємо, тут 2 хвилинки, небагато. I have one brother, Paul, who's 3 years older than me. I'm 18 now, so he's 21. He's an apprentice engineer on ships for the oil and gas industry, so he lives away from home for a month, and then lives home for a month before returning to sea again. He started that just 4 months ago. We get on well, although we have always argued a lot, though not about important things. Just usual kid stuff, like whose turn it is to play video games and things like that. He's actually always been really kind and helpful when I have a problem or when friends are mean to me. I miss him a lot when he isn't at home, although I never tell him that. The house is really quiet without him. I realise that I quite enjoy arguing with people, but I don't know anyone else who likes it. My friends think I'm being unkind when I argue, and my dad doesn't like it when I argue with him or mum. My parents are fine. My dad used to be an engineer on ships too, but now he has taken early retirement. He's building a boat and wants to sail it around the Mediterranean. I admire him for that. He always has big ideas and makes them happen. For example, he built our house completely by himself. Lots of people have big dreams, but they don't actually do anything to get them. But my dad does. My mum is really kind and caring, and has always been interested in me, my brother, and my friends. She hasn't worked for over 20 years now, so she has plenty of time. But I'm hoping to move away from home soon. I don't know what she will do when both Paul and I aren't here. I think she will be quite bored. She isn't very good at finding things to do, like my dad is. I have one brother, Paul, who's 3 years older than me. I'm 18 now, so he's 21. He's an apprentice engineer on ships for the oil and gas industry, so he lives away from home for a month, and then lives home for a month before returning to sea again. He started that just 4 months ago. We get on well, although we have always argued a lot, though not about important things. Just usual kid stuff, like whose turn it is to play video games and things like that. He's actually always been really kind and helpful when I have a problem or when friends are mean to me. I miss him a lot when he isn't at home, although I never tell him that. The house is really quiet without him. I realise that I quite enjoy arguing with people, but I don't know anyone else who likes it. My friends think I'm being unkind when I argue,
and my dad doesn't like it when I argue with him or mum. My parents are fine. My dad used to be an engineer on ships too, but now he has taken early retirement. He's building a boat and wants to sail it around the Mediterranean. I admire him for that. He always has big ideas and makes them happen. For example, he built our house completely by himself. Lots of people have big dreams, but they don't actually do anything to get them. But my dad does. My mum is really kind and caring, and has always been interested in me, my brother, and my friends. She hasn't worked for over 20 years now, so she has plenty of time. But I'm hoping to move away from home soon. I don't know what she will do when both Paul and I aren't here. I think she will be quite bored. She isn't very good at finding things to do, like my dad is. So, Victor, let's begin. Okay. Paul is Alice's older brother. True. Так, я буду відмічати, бо сайт також може зависнути. True. Так, Олена, what do you think? Paul no longer lives permanently with his family. True? True. Так, Галина? Liz and Paul used to have serious arguments. I don't know. False, maybe. Like kids stuff, they always argue. False. False. По-моєму, вони там дружили, да? Так, третє мінус. Так, Віктор. Paul is often mean to Alice when she is with her friends. False. Так, четверте. False. Олена, continue. Elisa enjoys arguing, but her friends and father don't. True? True. Так, Галина. Liza's father has built a house and is now building a boat. По-моєму, true. Так, Віктор, continue. Her father doesn't try to achieve his dreams. False. False. Так, Олена. Elisa's mother has just retired after working for over 20 years. False? Якщо не помиляюсь. Who knows? False. Галина. Liza's want to leave her parents' home. Не знаю. False, по-моєму. What do you think, students? She says she won, but she's sorry, and she she thinks her mother will be really bored, something like that. Maybe. True, false. Там буде скрипт, почитаємо. True? Так, має бути скриптик. Так, Віктор, let's finish. Alice's mother is not very good at entertaining herself. True. True. Так. Угу. Я тому відповіді пишу. Зараз проставлю плюс-мінус. Так, секундочку. Ще й сайт завис. Зараз запуститься. Угу. Так. Плюс, мінус, мінус. Так, true. True. False. False. Дивіться, щоб я не помилився. Так, плюс. Так, true. True. Два мінуса. Мінус. І плюс. Так, підряд він не висне, наче. То перегружався довго? Може, то через VPN? Ні, нема. Казав, не включений VPN. О, everything is correct. But let's read and translate.
Давайте, щоб закріпити, поперекладаємо трошки. Так, Віктор казав перше, давайте в розброс. Олена? Uh, I have one brother, Paul, who is 3 years older than me. I am 18 now, so he's 21. Я маю одного брата, Паул на 3 роки старший від мене, і мені 18, йому 21. Так, Галина? Давайте тут з перекладом поробимо. He's an apprentice engineer on ships for the oil and gas industry, so he lives away from home for a month and then leaves home for a month before returning to sea again. Угу. Він, хто він там? Якийсь там інженер, Ну, apprentice – це учень або молодший. молодший, да? Молодший інженер на де? On ship? В магазині? В магазинах? Корабель. На кораблях? Угу. For the oil and gas industry. Нафтогазова добича. Кораблях. Так. І він живе не вдома, він живе ну, типу, поза домом нашим for a month, місяць, і потім повертається додому на місяць перед поверненням на море знову. Вахта. Да? Місяць. Ну, Так, да. Вахтовим методом, да? так, Віктор, continue. We got on well, although we have always argued a lot. Though not about important things, just usual kid stuff, like whose turn it is to play video games and things like that. Ми добре ладимо, Угу. хоча ми сваримось багато, але не через серйозні речі. Там якісь там дитячі речі, такі як чия це черга, грати в відеоігри і подібні речі. Окей, Олена, continue. He's actually always been really kind and helpful when I have a problem or when friends are mean to me. I miss him a lot when he isn't at home, although I never tell him that. Насправді він дуже добрий і завжди мені допомагає, коли в мене проблема, або коли мої друзі підлі, або підлі до мене, по відношенню до мене. Я за ним дуже скучаю, коли він не є вдома, хоча ніколи йому про це не говорю. Угу. Так, мін – це не подлий. Грубий або злий. Добре. Мін – грубий або злий. Образливий такий. Галина? Я, да. Угу. The house is really... Мене чутно? Чутно? Угу. The house is really quiet without him. Really that I quite enjoy arguing, да? Через With people. arguing. Arguing with people, but I don't know anyone else who likes it. My friends think I'm being unkeen when I agree. Давайте два слова. Два слова. Argue. Unkind. Unkind when I argue. Argue. Мгм. And my dad doesn't like it when I argue with him or mom. Мгм. Будинок дійсно тихий, да? Без нього. Так. Я усвідомлюю, що я що роблю? Enjoy Тих- arguing with people. Що мені Типа подобається? зручно. Що? Мені подобається, що робити. Arguing with people. Сваритися з людьми. Так. I know one person. Але я не знаю. Anyone else who likes it. Кому. Що? Але я не знаю, що я не знаю. Нікого, кому подобається це, да? А кому б це подобалось?
кому б це подобалось. Енергетичні Мої вампіри. Мої друзі думають, що я unkind недобра, да? Коли я Kind, злюсь. kind – це добрий, ну, чи ввічливий, unkind – грубий, неввічливий. Так. Коли я зла, і мій тато не любить, коли я сварюся з ним або з мамою. Угу. Ну, це навіть не сварюся, сперечаюсь, скоріше. Сперечаюсь. Argue – сперечатися, спорити. Так, Мгм. continue. My parents are fine. My dad used to be an engineer on ship too, but now he has taken early retirement. He is building a boat and wants to sail it around the Mediterranean. I admire him for that. He always has big ideas and makes them happen. For Мгм. example, he built our house completely by himself. Мгм. Мої батьки чудові. Мій тато був інженером на кораблях також, Мгм. але він пішов рано на пенсію. Він зараз будує човен і хоче, що це, To sail in- плавати в Середземному морі. навіть. Так, плавати в Середземномор'ї. Я захоплююсь ним через це. Мгм. Він завжди має великі ідеї і реалізує їх. Мгм. Наприклад, він побудував наш будинок повністю своїми руками. Шикарно. Олена? A lot of people have big dreams, but they don't actually do anything to get them, but my dad does. Багато людей мають великі мрії, але насправді вони нічого не роблять, щоб досягти їх, щоб вони збулися, але мій тато робить. Угу. Галина? My mom is really kind and caring and has always been interested in me, my brother, and my friends. Мгм. She hasn't worked for over 20 years now, so she has had plenty of time. Так, два слова повторимо. Kind. Kind, Kind, так. І caring. caring. Що таке caring? Ну, як піклується про всіх. Як Хочеться сказати гадке слово озабочена. Это про когось піклуватися, так? Як прощаються, можна сказати там take care. Мгм. Ну так, дивись за собою. Типу. Мгм. Оглядайся. Take care. Translate. Моя мама дійсно добра і заботлива, да? Так, любляча така. Любляча. А ви закрили далі. І завжди, що робить? Завжди цікавилась Угу. мною, моїм братом і друзями. Угу. Вона не працювала, чи не працює, has worked for over 20 years now. Вона десь близько 20 років. Да? Вона не працює десь близько 20 років. Навіть більше він. Over. Більше 20 років. Угу. І вона має plenty of time. Plenty, я не знаю, що таке plenty. Students. Багато часу. Багато. Plenty – це багато? Мгм. І Значить, має багато часу, да? ми дізналися, що a lot of, далі буде plenty of. Plenty of time. Так. Віктор, continue. But I'm hoping to move away from home soon. I don't know what she will do when both Paul and I aren't here. I think she will be quite bored. Угу. Але я надіюся, що я поїду з цього дому Угу. скоро. Я не знаю, що вона буде робити, коли ми разом, Пол і я, коли нас не буде тут. Угу. Я думаю, вона буде досить знудливою, їй буде скучно, їй буде досить скучно. А їй буде нудно. Або знуджена, так і кажуть. Так. Так, а я тоді не зрозуміла, чому там true, що Ліза wants to live
What здурив, sorry. Да, Я хоче, переклала правильно. хоче піти з дому. Все, я переклала, що хоче жити. Угу. Sorry. Так, Олена? Okay, I think she will be quite bored. She isn't very good at finding things to do, like my dad is. Я думаю, що їй буде досить скучно. Угу. Вона, скажімо так, їй тяжко знайти речі. Ну, дослідно, напевно, їй тяжко, вона погана в тому, щоб шукати якісь речі, щоб робити, порівняно з моїм татом. Ну, тобто, їй складно знайти чим себе зайняти, на відміну від мого батька. Угу. She could try building some house. Or boat. Поки робиш дім, є чим зайнятися. Окей. Да. Так, Або треба купити ще один дім. let's look at small grammar. Так, де ж вона? Так, це не там. Давайте оце перечитаємо. Граматику вже давати не буду. How to handle mistakes. Галина, what should we do at first? Що таке handle? Справлятися з Да, справлятися. Hand – рука, handle – взяти справлятися. в руки. В руки. Так, що треба робити спочатку, Галина? Admit your mistake. Admit your mistake. Проаналізувати свою помилку. Check what you can Не спіши. do. Mistake. Там. Що? Mistake. Що? Admit your mistake. Переклад. Yes. Admit, проаналізувати, да? Чи Ага. прийняти? О, признати, прийняти. Признати свою помилку. Так. Check what you can do to prevent it happening again. Перевірити, мабуть, да, що ти можеш, мабуть, як ти можеш Запобіг. запобігти, щоб вона не трапилась знову. Так, Віктор далі, будь ласка. 2 строчки. Understand mistakes are part of greatness. Зрозуміти, що помилки – це частина greatness. Так, і тут величие, да? Щось велике. Так, величие, так. Величе, ага. Чого частина? Чогось великого, greatness. Greatness, о боги. Да. Так, next one. Mistakes are teachers. Помилки – це вчителі. Так, Олена. Mistakes make us teachers too. Помилки роблять нас також вчителями. Мгм. Forgive yourself. Пробач собі. Forgive yourself. Прям психологический этот тренинг. Так, are you agree with it? Стівенс. I'd like mistake. I'd like mistake. Forgive yourself. Yes. It's important. Maybe the most important here. Olena, what do you think? Should we forgive our mistakes? Емі Forgive. Огалі. Кого питають? Олена, Я просто ж не почула, чи Олена, чи Галина. Я не Та я почула. теж записаю. Olena, what do you think about forgiving yourself? I think that it's really important to forgive yourself and to understand that mistakes are part of greatness. And if you want to get a progress, you should make mistakes and always trying to analyze them and to do everything you can to prevent it happening again. Угу. Я колись клацав програму класну, і вам раджу, лінгвіст. Я поки послань не давав, але може дам. І там пише кількість помилок, коли ви вчите якісь слова. Угу. В цьому шикарному слові зробив 24 помилки. Substantial. Так. Бо рука тягнеться написати substantial. Просто концовка оця мене добиває. Ну, звик, да, national, да, substantial. Концовка просто мене 24 рази зловив.
Так, Оцей лінгвіст, він ж платний, да? Там нема безплатного. безкоштовний, там 5 тисяч слов безкоштовно учиться. Да? Я Так, ж а 8, спробував, нема. 8 тисяч вже за гроші. Може, в мене той лінгвіст. Ось, оце можете собі запам'ятати, да? Суттєвий impotent, але більш продвинутий. Substantial. Substantial. Тому помилка корисна. Так, висновки давайте. Олена, what have we done today? Uh, what have we done today? We have a conversation about mistakes. We discussed some At the beginning. at the beginning. We okay. At the beginning, we had a conversation about mistakes. We discussed Before some conversation, questions. we repeated what? We admitted uh, that like what is your attitude toward making a mistake? How do you deal with mistake, analyze them, and what can you gain from making mistakes? We have learned new words on topic dealing with mistakes. Although we have discussed some grammar rules, especially when and why we can use or should use unless. Давайте по словам трошки детальніше. Have we done sentences and definitions? Yes, we did sentences using new words, and also we, with our colleagues, tried to make a definition. Then we analyzes some grammar rules using unless, when we can use this and what does it mean. Also, we made some sentences using this grammar structure, this word unless. Is it hard to use? What do you think? It's easy to be confused about that, but if you practice a lot, I guess you achieve a success. It's just like, it's not difficult, but sometimes you need to stop and think again, remembering all the rules before, and use it like more often to remember, and to make it easier for you to understand and to use this grammar structure. What else? Listening. So also we have like interesting conversation and useful one, how to handle mistakes. We And have listening. Так? Roger? And listening. And listening, yeah, of course. And listening, where we have, after listening, we have 10 questions. And it was interesting. And after the listening, we had, question was like on the context of the audio. It was about Elisa and her family, her brother and mother and father, about their characters, about Elisa's plans on the future, and so on. Оце слово шукав. Значить, apprentice. Тут знайшли. Apprentice. Значить, це стажор чи учень когось. Це Так, таке, молодший, ти казала, та інженер. да, ну це таке старе слово, це із середньовіков'я. Там кузнець і apprentice. Так, його особистий учень, типу. Як ото подмастер'я воно перекладається. Що він когось... А? Стажер. Стажер. Apprentice. Значить, і ще яке там було слово цікаве у нас, це вже не знайду. Так, apprentice. Ми там згадували, що plenty of, a lot of. Plenty of, да? Значить, буде як про кількість. Many, much, a lot of і plenty of. Homework. Давайте по-домашньому. Ну, речення, як завжди.
Значить, робимо по реченню з усім. У нас це в групі є. Ну і, звичайно ж, пишемо unless. Так. Значить, по словнику це стандартно. І unless 10 штучок у різних формах. Дивіться підсказку у групі, ось цю, вона найзручніша. Ось там, де розписано ось напряму. Да, present simple з ф'ючером. Ось. Ну, давайте 8, трошки зменшу. Це буде по 2 на кожен. І на цьому, в принципі, все. It is all for today, students. I was glad to see you. I wish you to have a good day. I'll post homework to our group and see you next time on Monday evening. Thank you. Okay. Have a good day. Thank you. Monday Have a good morning. weekend. Take care. Goodbye. Bye. Так.